введено в зв'язку з біля 5 мільйонів тонн палу зернових. Також на 145,9%. Динаміка капітальних інвестицій в сільське господарство включає в себе і птахокомплекс. Це все включає сьогодні і цукровий завод, і 8 підприємств. І сьогодні ми розпочали роботу над створенням сортів голозерного ячменю. Я вже говорю, що навіть у верхній частині рослини формуються боби, тобто ми очікуємо урожай десь порядка більше 4 тонн. Ми маємо фактично науково збалансовано, планово, паралельно підходять до питання нарощування валового виробництва, переробки і логістики, тобто зберігання. Звичайно, що ми не могли ініціювати будівництво елеваторів наперед, але паралельно. Сьогоднішні технології дозволяють нам якраз в цьому напрямку рухатись. І я задоволений, в тому числі, якраз, що є інвесторів довіра до уряду, і логістична система сьогодні якраз є інвестиційно привабна.